Слава нації! Смерть ворогам, пані та панове! Розпочинається новий сезон нашого проєкту «Ген українців». Розпочинається він у дуже дивовижний спосіб. Винятково тому, що саме від сьогодні він стає народним. Тому, що ми виходимо в етер тільки завдяки тому, що ви цього хочете. А те, що ви цього хочете, свідчить те, що ви зараз побачите у нас на екрані. Почалося все з того, що журналісти з Києва прийшли до мене писати про мене фільм, який ми вам покажемо 16 липня у мене на YouTube-каналі. І там я спілкувалася з молодими людьми, які, виявляється, всі підсіли на нашу програму «Ген українців» і запитали мене, чому ми не виходимо в ЕТР. Я відповіла, що поки що маємо проблеми з фінансуванням. І ось один із учасників цього проєкту, які робили цей фільм, з'ясувалося комп'ютерник з Донецька, що називається Андрій, розкривати його прізвище я не буду, сказав, як це так? Ви не маєте коштів на цей проєкт, ми організуємо вам ці кошти. І так почалися пожертви на те, щоб ми з вами мали можливість чути правду про нашу історію і ці історичні події, екстраполювати на сучасний стан. Бо нічого сьогодні не відбувається такого, що ми не запрограмували у вчорашньому дні. На сьогодні буквально за тиждень часу ми зібрали понад 300 тисяч для того, щоб підтримати цей проєкт, який кричить правдиву історію про те, що відбувалося з нами в минулому і що відбуватиметься тепер, а отже, яким буде наше майбутнє. Найцікавіша, власне, інформація від пана Руслана Ярового. Ви зараз можете бачити перед собою кількість пожертвувань на наш проєкт. Свідчить про те, що саме цей проєкт формує національну свідомість. І цей проєкт ідеологічно розриває нашого ворога. Він потужніший, ніж будь-яка інша зброя, тому що тільки вмотивований воїн буде робити з допомогою зброї те, що я переказала нашою фразою «Слава нації, смерть ворогам». Отже, на ген українців кожен випуск випалює малоросійство і топить наративи московської пропаганди не гірше Нептунів, що спалили і потопили Москву. Тобто кожна наша студія – це потоплення ідеологічних наративів Москви. Дякую неймовірно за цю підтримку. Ми стали до праці на наш ідеологічний фронт і не відступимося ніколи, тому що це наші цінності і наша земля. А колективу журналістів київських, які мене спонукали на повернення до цього проєкту, велика подяка. А передусім комп'ютерникові Андрієві з Донецька, який сьогодні у безпеці. Отже, шановне панство, переходимо до нашої сьогоднішньої студії, яка абсолютно накладається, хоч вона історичного характеру, яка абсолютно накладається на теперішні обставини національно-визвольної війни. Наголошую, те, що у нас зараз з вами, називається національно-визвольна війна. І наслідок цієї перемоги у цій війні, яка неминуча, це лише питання часу і питання кількості жертв, наслідок цієї війни – українська, націєцентрична Україна. Перш ніж я перейду до оповіді про засновника української артилерії Романа Дошкевича, зроблю вам посил з майбутнього, а саме розмова моєї внучки зі своїм татом. Моя Евонька запитує батька свого: «Тату, а коли закінчиться війна?» Тато відповідає: «Скоро». Друге запитання Евоньки: «Ми переможемо?» Тато відповідає: «Переможемо». Третє запитання, найважливіше, яке і є ідеологічним курсом нашої з вами країни. Коли ми переможемо, не буде більше москальських мультиків? Він відповідає: не буде. Так от, ми для цього працюємо, щоб в нашому інформаційному просторі ніколи вже більше не було жодного московського продукта і жодного московського слова. Бо так хочуть наші діти і наші внуки. І задля того гинуть наші воїни. І задля того став засновником нашої української артилерії наш сьогоднішній герой Роман Дошкевич. Світлину його ви зараз можете побачити у нас на екрані. І не лише світлину, а гасло. І саме з цього гасла ви зможете відчитати, чого найбільше потребували воїни 100 років тому. І згадаєте собі тоді вислів Ліни Костенко, яка запитувала: «Та що ж це за біда така у нас, українців? У нас проблеми все ті самі.
ліг на проблему, заснув, прокинувся 100 років, як минуло, і проблема та сама. Отже, на екрані ви можете відчитати суть цієї проблеми. За це бажання, щоб дістати зброю у руки, ми були б вмерли усі. Тобто та сама проблема 100 років тому – відсутність зброї, з допомогою якої можна було себе захистити і утвердити. Хто ж такий Роман Дошкевич? Мені здається, що ми все-таки цю постать до кінця не розкрили, недооцінили. І, можливо, через те маємо стільки поточних проблем. Народився 6 грудня 1892 року у селі Тустановичі, тепер це Борислав, Львівська область. Відійшов у вічність 12 січня 1975 року в Австрії. Слава Богу, відійшов природним способом, а не так, як зараз відходять наші воїни. Український політичний і військовий діяч, полковник армії ОНР. Генерал Хорунжий, таке звання він отримав, коли був вже на еміграції. Правник. І найважливіше, що вкрай суголосно сьогодні – батько української артилерії. Батько Ярослава Дашкевича, видатного нашого історика. Якщо батько Роман Дашкевич творив нашу українську державу з допомогою зброї у руках і найбільше побивався за цією зброєю, то син повертав українцям Україну з допомогою відновлення історичної правди і історичної свідомості. Це, власне, те, що ми робимо зараз у наших з вами вже тепер спільних і народних студіях, які спраглі на те, аби чути українську правду без чиєїсь оптики, а винятково крізь призму українського дзеркала. Рід Дашкевича глибокий. Сягає 15-16 століття. Сягає серцевини нашої землі, а саме Черкащини. Бо саме предок Романа Дашкевича, Остафій Дашкевич, був черкаським старостою. Можете побачити це на світлині. Натомість Роман Дашкевич народився у родині священника. Ми неодноразово з вами наголошували на тому, що цілий легіон, просто легіон воїнів, вийшов саме зі священичих родин. І буквально днями ми відправляли у вічну путь Артемія Демида, також сина священника Демида, першого ректора відновленої Богословської академії у Львові. Ось вона наступність поколінь. Ось воно наше українське гасло – Бог і Україна. Від віку до віку і від часу до часу. І наше зараз завдання – зробити так, аби вже наші діти і внуки не гинули, а утверджували сильну національну українську державу. Закінчив, народився, повторюю ще раз, у родині священника Івана Дашкевича, закінчив Перемишльську гімназію, а потім правничий факультет у Львівському університеті. Саме там, у Львівському університеті, цілком природно зайшов до усіх можливих на ту пору просвітницьких і націєцентричних організацій для того, щоб на ментальному рівні будувати свою самостійну українську державу, про яку тоді лише можна було мріяти. Тому був членом управи Української академічної громади, належав також до Українського студентського союзу і був учасником знакових організацій у тодішньому просторі Галичини «Січей». І саме назва цієї організації свідчила про незгасність мілітарного духу кожного українця, про усвідомлення феномену Козацької республіки, яка насправді була свідченням незнищенної української сили до 1775 року, аж поки Екатерина II руками Текелія не зруйнувала Січ. Досі цій руйнівниці стоїть пам'ятник в Одесі. Досі в Одесу летять ракети. Але чомусь не в пам'ятник Екатерині II. Виняткова заслуга Романа Дашкевича полягає в тому, що він разом зі своїми побратимами, але він передусім, стояв біля заснування січового стрілецтва. Нагадаю вам, що січове стрілецтво насправді почалося із полум'яного слова Дмитра Донцова. Дмитра Донцова, нещодавно у Києві була пропозиція перейменувати одну із вулиць у Києві іменем цього чоловіка. Але не вистачило
ні національної свідомості, ні інтелектуальної клепки, ні ще чогось, аби у Києві була вулиця Дмитра Донцова. Натомість із сили слів Дмитра Донцова, з його політологічних праць, зокрема, із його фундаментальної праці «Націоналізм», яку я вам показую і наприкінці програми «Що ще про неї скажу». Саме з цієї праці починався мілітарний рух у Галичині. Отже, заснування січового стрілецтва – це один із найосновніших здобутків Романа Дашкевича. Його мобілізували до австрійської армії. Почалася Перша світова війна, він став старшиною артилерії. На превелике щастя, мав місце, де міг здобувати досвід, аби потім стати артилеристом вже у своїй армії, а не в чужій армії. Потрапляє до полону. В 1915 році опиняється аж у Забайкаллі. Але 1917 року відбуваються знакові події, а саме національна революція у Києві. Звісно, що кожен свідомий галичанин, який був на ту пору у полоні, і кожен українець Великої України стремів до того, аби взяти найактивнішу участь у національній революції, яка передвіщала українцям свою, наголошую, не просто державу українську, а свою національну державу. Позаяк тоді не всі це усвідомлювали, так як і зараз не всі це усвідомлюють, то тоді програли. І тепер, не дай Боже, можуть програти, якщо не будуть розуміти, за що ми боремося і яку мету перед собою ставимо. Отже, на екрані ви побачите зараз цікаву думку Романа Дашкевича і відчуєте його власний стиль письма. Це для нас також важливо, аби відчути тяглість нашої мови і черпати знання мови із того покоління, яке ще говорило незабрудненою суржиком мовою і яке ще не жило у системі правил совєтського язика, які нам накинули у 1933 році. Отже, на дворі мороз. По цілій Росії йде революція. Усі мої надії та існування планів. Як дістатися якнайскорше з-під китайського кордону на Україну? Але надія є. І хоч тисячі кілометрів ділять мене від України, то я знаю, що небавом подякую за хліб-сіль полоненого і буду на Україні, щоб не знати, які перешкоди. І скільки тих тисячі кілометрів буде, там, на Україні, своя національна революція йде. Організовують своє військо, а я ж вояк. І в українському війську якнайскорше мушу служити. Ніщо мене не задержить. Так як сьогодні ніщо не задержує наших воїнів за надскладних обставин боронити нашу землю. Отже, дух, що тіло йде до бою. Петлюра зустрів січових стрільців, щоб розпочати повстання проти Скоропадського свого часу, і сказав дуже цікаву річ, яка насправді абсолютно накладається на спосіб мислення тодішнього Дашкевича, а може і на спосіб мислення сьогоднішнього воїна і українців. Отже, ще одна цікава думка від Дашкевича. Може, зараз ви зможете це відчитати у нас на екрані, може у декого зі стрільців і є сумніви, що горстка січових стрільців зможе перемогти гетьманські війська, московських добровольців, а може й німецькі війська. Але ми мусимо піти в бій. Чуєте? Ми мусимо піти в бій, щоб показати перед історією, як це перегукується із думкою Мирослава Симчича, про якого ми з вами студію робили. Щоб показати перед історією, будучими поколіннями і перед світом, що Україна так, без бою, без пострілу, не погодилася на втрату своєї самостійності. Панове, це сказано 100 років тому. Але я вірю, що ми переможемо. Інші народи були у кращому положенні, коли здобували свою незалежну державу. Бо мали, увага, а тут іде найважливіше, бо мали свідомий народ. Натомість вони тоді, наші воїни, з яких виросла самостійна українська держава від 91-го року, казали, що вони одночасно творили і державу, і націю. Мені здається, що ми не перейшли через цей етап. І сьогодні також
одночасно захищаємо державу і творимо націю. У цьому полягає виняткова складність. За воєнні заслуги Симон Петлюра підвищив Романа Дашкевича до полковника, а стрілецька артилерія отримала поповнення за рахунок гетьманських батарей, що було неабияким здобутком для полковника. Гарматна бригада українських січових стрільців збільшилася до 70 гармат і 4 тисяч понад 600 стрільців. Це означало, що з оперативно-організаційною метою її реформували у 6 дуже боєздатних гарматних полків. І саме ці боєздатні полки, озброєні гарматами, ми так їх тоді називали, тепер вживаємо зазвичай це слово французького походження артилерія, що буквально означає спорядження, тобто зброя вогнепальна, що стріляє на далекі відстані. Саме завдяки тим гарматним полкам билися з більшовиками за Чернігів, оце як наші воїни билися за Чернігів тепер, билися за Полтаву, яка тепер практично кожного дня під сиренами. Билися з білогвардійцями ці полки за Донбас і за Одесу, як і б'ються сьогодні. Билися з поляками за Львів. З поляками билися за Львів. На жаль, сама звитяга січових стрільців не змогла гарантувати перемогу Українській Народній Республіці в умовах провалу фронтів. Через що? Та через те саме, що сьогодні. Через те саме, через що ми втратили Херсон. Поки що. Тимчасово. Але ми Херсон з вами. Втратили через зраду. Втратили через підступ. Так само тоді втратили через зраду перемогу у цій війні. Тому що такий собі збільшовичений Омелян Волох не просто зрадив тодішню владу, а ще й викрав усю урядову скарбницю. Як це перегукується все із теперішніми обставинами? На превелике щастя, збереглася кінохроніка параду та багатотисячного віча з нагоди акту злуки, цієї виняткової історичної події в нашому житті, що сталася 22 січня 1919 року. І в центрі цієї події, звісно, що Петлюра. Але обабіч Петлюри стоять не менш виняткові історичні постаті. Ці історичні постаті, які були знаковими для відродження мілітарного руху в Галичині. Я маю на увазі Романа Дашкевича і Євгена Коновальця. Саме вони стоять поряд із Симоном Петлюрою. Ви можете помилуватися силою тих чоловіків. Їм тоді було у 100 крат складніше виборювати право українців мати свою національну державу, ніж нам сьогодні. Можливо, ці історичні паралелі влиють вам силу сьогодні бути впевненими у нашій перемозі і залікують хоч якось рани від тих виняткових і страшних втрат, які ми маємо кожного дня. 22 січня, згадував потім Дашкевич, став пам'яттю того, що український народ не згине. Він ще колись спробує сил і піднесе прапор визволення. Хоч тепер у ярмі, каже Дашкевич, покутує свої поступки та поміж собою і далі гризеться. Але 22 січня зостанеться для нього незгасаючою зорею та символом волі. Хіба не так? Ці слова полковника абсолютно підтверджені нашим теперішнім часом і майбутнім. Що зоставалося Дашкевичеві після того, коли ми програли свої національно-визвольні змагання на ту пору і потрапили в полон, в страшний, дикий полон дикого варвара Москви на років 70? Він начебто перечував і терор, і репресії, і голодомор. Звісно, що наші воїни, які здобули там, на жаль, поразку, повертаються в Галичину. Ніхто не складає зброї. А навпаки, найосновніше завдання – зберегти бойовий дух. І так створюється Українська військова організація 1920-21 року. І біля начал створення УВО стоїть Євген Коновалець, про що ми з вами говорили детально в одній зі студій,
І, звісно, що Роман Дашкевич. Отже, спершу, після поразки на Великій Україні, Дашкевич переїздить до Чехословаччини і Австрії. Там видає свій знаменитий історичний нарис, який рекомендую вам читати, аби знати історію не з оповідей наших значною мірою колонізованих істориків, а з оповідей учасників тих національно-визвольних змагань. Я впевнена, що наші воїни самі напишуть історію. Вони пишуть її не тільки армадами, не тільки артами, як вони кажуть, не тільки мечами в переносному значенні на зразок джавелінами. Вони напишуть її словом, тому що до Збройних сил України пішли воювати усі. Колись Україна вся покозачилася. Тепер уся Україна стала Збройними силами України. Незалежно від того, навіть чи ти на нульовій позиції фронту. Отже, він пише дуже важливий історико-військовий нарис, що називається «Про січових стрільців». Ось воно, джерело нашої сили ХХ століття, що еманує тепер через іншу абревіатуру – ЗСУ. Перший огляд – це історії цього збройного формування. Він тоді так згадував про це і згадував у стані розпуки, звісно, що розпуки, безділля. Сум. Це так, якби машину у повнім розгоні нараз хтось спинив. Мовчки і без побажань їли вечерю. Та в кінці один вирвався та побажав усім одного, що було найдорожче всім, щоб ми якнайскоріше дісталися на Україну, дісталися у свою державу і здобули що? Те, чого ми сьогодні найбільше потребуємо. Здобули зброю. Це одиноке було бажання у нас усіх. І за це бажання, щоб дістати зброю у руки, ми були б вмерли усі. Це, власне, під таким епіграфом, саме під таким епіграфом ми і проводимо сьогодні дуже стислу розповідь про цього видатного чоловіка. В 20-му році, ще раз наголошую, разом з Евгеном Коновальцем, вони засновують українську військову організацію, з якої народиться ОУН. А з ОУН народиться Українська повстанська армія. Ось вам урок того, як поразку наші воїни обернули в перемогу. Бо саме з цієї перемоги, створеної епіцентром якої є УПА, виникла аж у 91-му році українська незалежна держава. 21-го року повертається до Львова, здобуває тут ступінь доктора права, тобто наші воїни – це ще й передусім інтелектуали. Здобуває ступінь доктора права, провадить тут свою адвокатську контору, мешкає у Львові на вулиці Коперника 5, львів'яни і ті, хто приїхав до Львова, походіть зараз дорогами Романа Дашкевича, набирайтеся сил з нашого потужного минулого, бо воно не минуло. В 21-22 році береться за відновлення діяльності організації, які гартували дух молодих людей і готували їх до нової боротьби. Українці ніколи не перестануть боротися. А саме відновлює діяльність спортивно-пожежних товариств «Січ». Але польська влада забороняє легальну діяльність цих організацій, і Дашкевич намагається шукати інші способи, як вишколювати молодих людей, як вкладати у молоді голови і душі бажання змагатися за свою державу. Так, 1925 року він створює іншу організацію, організацію «Лух», яка охопила щонайменше 50 тисяч членів, що належали до цієї воєнізованої організації. Відтак видає журнал «Січові вісти», а в 1933-39 році «Вісті з Лугу». Розпочинається наступний, дуже складний період у житті Романа Дашкевича і у житті нашої з вами святої закривавленої землі. А саме період другої еміграції, коли у 1939 році на нашу з вами землю ступає дикий ворог московит. З 43-го року він мешкає уже у Австрії, 39-го року відразу ж виїздить за межі України. Нагадаю, що дружина його Олена Степанів і син Ярослав Дашкевич залишаються в Україні, і 1940
49-го року їх ув'язнено. У повоєнний час він викладає історію України у школі для таборів біженців. Власне, це тепер, що ми намагаємося робити, аби доносити до теперішніх біженців знання української історії, мови і культури, інакше їм не буде куди вертатися, якщо вони не будуть озброєні духовою і ментальною силою. Там, у вигнанні, він підтримує найтісніший зв'язок із урядом УНР в екзилі, як називали тоді цей уряд, який очолював Левицький, а потім його син. Високого стрункого генерала, як згадує син його, Ярослав Дашкевич, наш видатний історик, високого стрункого генерала, доки йому дозволяли сили, можна було побачити на національних святкуваннях в Австрії та поза її межами. Зберіг вірність давнім ідеалам, підтримуючи зв'язки як з середовищем спадкоємців УНР, так само з послідовниками лінії УВО і ОУН і, зокрема, її революційної течії. Там він творить свою знамениту книгу, що називається «Артилерія січових стрільців у боротьбі за золоті київські ворота», де передає весь свій бойовий шлях своєї артилерійської бригади і наголошує, що дуже важливо сьогоднішньому слухачеві почути, наголошує на причинах поразки цього часу. Ось перед вами, власне, такий вигляд мала ця його праця. Отже, яка причина поразки національно-визвольних змагань столітньої давнини, на думку Ярослава Дашкевича? У 18-му році більшовики розстріляли тисячі старшин і не старшин українців, які повинні були служити в українському війську. Вони були б оборонили Україну, якби служили в українському війську, а не сиділи по хатах як нейтральні. Рік пізніше, каже Дашкевич, совєти розстрілювали повстанських командирів, які хотіли заслужити ласку в Москві, або не знали, за ким стати. І сиділи у теплій хаті тоді, коли українська армія воювала. Совіти потім зліквідували повстанців із Зеленого і Махна. Селяни, які першими мали боронити УНР, бо вона дала їм землю і волю, до війська не йшли. І потім гинули мільйонами від голоду. Совєти відібрали їм і прадідівську землю, і обіцяну волю, а зробили невільниками у колгоспах. Ось така першопричина біди. Минуло 33 роки, щоб тіло генерала Дашкевича повернулося додому. Його привезли на батьківщину з артилерійського містечка Куфштайн. 15 червня 2008 року в соборі Святого Юра у Львові сотні львів'ян прощалися із генералом Хорунжим УНР Романом Дашкевичем. 6 травня 2019 року 26-та артилерійська бригада отримала ім'я Хорунжого Романа Дашкевича. Бригада дислокована була в Бердичеві. Не одна ракета влетіла на Житомирщині. На Донбасі, де Дашкевич і його гармаші стояли, у 1918 році 26-та бригада воювала проти того самого ворога, що і 100 років тому. Сила гармат, каже Дашкевич, збуджувала віру в перемогу. І мимо воєнних невигод, а часом і голоду, давала гармашеві вдоволення. Ось таке коротке слово про генерала Хорунжого. Шановне панство, починала я з подяки вам за ваші пожертви на підтримку нашого проєкту «Ген українців». Перших 100 осіб, які напишуть мені на мою приватну пошту, отримують цей подарунок від нас – працю Дмитра Донцова, що називається «Націоналізм», із печаткою, з подякою за пожертву на телепрограму «Ген українців». Переможемо, бо генерал переміг і повернувся додому. Слава нації, смерть ворогам!